Що цього року взагалі, який найгірший сценарій і який найкращий? Зважаючи на кодування каналів, зважаючи на блокування рахунків ваших і проблеми з фінансуванням там АТР і так далі. Держава може взагалі позбутися оцих всіх мовників і залишитися з групою Медведчука, групою Ахметова, Фірташа? Пані, будь ласка, уточніть, найгірший сценарій для кого і для чого? Ну, для медіасфери. Для медіасфери. Ну, можуть зникнути взагалі? От суспільне, якщо в нього виникнуть зараз проблеми з зарплатами, так? І далі все ж, ну... Ні, варіантів немає. Я абсолютно впевнений. Команда залишиться працювати. І про це я теж абсолютно впевнений. Все прийде тут сейф АТР. Неможливо. Слухайте, є речі, які більше будь-якого з політиків, які прийшли, а потім підуть. Я ж не кажу про Зеленського або про зелену команду. Всі ми змінні, і вони в тому числі. Але є речі більше, ніж це. І в тому числі кримсько-татарський народ був, є і буде. І так само суспільне. Воно почалося, і воно вже не припиниться. Буду я, не буду я. Буде ця команда, не буде ця команда. Воно все одно буде, як ідея. В нашій країні багато чого може змінити. Але ну, не так. Є речі абсолютно системні, які, ну, неможливі. Давайте поміняємо тоді, я не знаю, ну, на Марс пересідалися.